Олександр Сайковський з родиною живе в мікрорайоні Варварівка. Чоловік розповідає, тут постійна проблема з водою. У нього є колодязь, заповнення якого щомісяця коштує 350 гривень. Тому очікує введення в експлуатацію дюкера – водомережі, прокладеної по дну Південного Бугу. Вже 21 століття, води у мікрорайоні нема. Вибачте, 15 майже тисяч жителів. Наприклад, моя родина завозить воду щомісяця. Нам це коштує десь 350 гривень, плюс вивезти каналізацію теж раз на місяць, бо яма стара, викопати нову доволі дорого. Більше 4 тисяч гривень на сьогоднішній день. Отак, привезти воду і вивезти, це щомісяця моїй родині обходиться більше 700 гривень. Це дорого, я вважаю. У місті за це платять значно дешевше. Ми сподіваємося на те, що в Варварівці вже скоро буде вода. Ігоря Гропотенка, який також живе в мікрорайоні Варварівка, більше хвилює питання водовідведення. Це замечательно, що Варварівку дають воду. Це чудово, що у Варварівці дають воду. А куди її дівати? Адже вона, випаровується трохи. А всю іншу воду куди дівати? Чому не вирішується питання комплексно? Я свого часу поставив запитання депутату міської ради Федору Панченко стосовно водовідведення. На що він мені відповів? Нас би не зрозуміли, якби ми почали робити очисні споруди, каналізацію, коли немає води. Тобто, ми спочатку робимо проблему, а потім будемо її успішно вирішувати. Треба розуміти, що глибина замерзання ґрунту по Миколаєву офіційно це 70 сантиметрів. Це мінімальна глибина, на яку відповідно потрібно закопати трубу. Каналізаційні труби прокладаються ще нижче. Відповідно, якщо ми проведемо водопровід, а потім зрозуміємо, що нам ще потрібна каналізація, то нам прийдеться все це зносити, прокладати каналізацію. Питання водовідведення вирішується паралельно будівництва водопостачання. Можливо, доведеться прокладати ще один дюкер, говорить директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Наразі теж є завдання, ми працюємо над розробкою технічних параметрів та технічного завдання для проєктування мереж водовідведення, а також локальних очисних споруд або прокладки іще одного дюкера для того, щоб забрати стічні води. Наразі це питання опрацьовується. З огляду на календарний графік робіт, а це 20 місяців, в цьому році заплановані тільки роботи по будівництву мережі водопостачання. Це близько 7 кілометрів труб, які замкнуті в два кола. Фактично це одне коло з перемичкою, які прокладаються уздовж вулиці Очаківської, Урожайної тощо. На сьогоднішній день прокладено вже близько 2,5 кілометри, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Що таке дюкер? Дюкер – це дві лінії по 400 мм зі спеціального складу полімерного матеріалу під дном нашої річки вздовж Варварівського мосту. Фактично це дві труби, які на метр заглиблюються під твердий ґрунт нашої річки. Стовп води близько 12 метрів на фарватері, потім близько 7 метрів ілових наносів, далі починається твердий ґрунт і десь метр-півтора метру, в залежності від місця, буде покладатися труба під твердим ґрунтом методом глибинного буріння. Початок в районі, якщо ви знаєте, цей недобудований наш бізнес-центр біля Варварівського мосту, і от в районі пляжу Прибої буде вихід цих двох труб. Але це вже наступний рік. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич сьогодні взяв участь у засіданні Асоціації міст, що відбулось у Києві. Там планував звернутися до прем'єр-міністра України Олексія Гончарука щодо виділення з держбюджету грошей на ремонт Варварівського моста в Миколаєві, а також на будівництво дюкера через річку Південний Буг. У цей перехідний період міжвиборний нам було подано питання щодо фінансування даного проєкту, в тому числі з Державного фонду регіонального розвитку, а також на субвенції, але, наскільки нам стало відомо, в бюджет цього року вони не попали. Тож ми будемо намагатися, аби це фінансування попало, бо це не просто об'єкт, який там стосується якихось там окремих територій, там, чи двора, чи мікрорайону, це ціла частина Заводського центру.
центрального району, яка сьогодні просто не має питної води. Якщо кошти не будуть виділені, будемо знаходити, намагатися гроші в місцевому бюджеті, хоча б частину, щоб потім підтягнути в перерозподіли бюджетних коштів там в державі посередині року, там, щоб нам знайшли недостатньо кількість грошей, яку не вистачає для того, щоб завершити цей проект. Підрядник проєкту «Нове будівництво Дюкера через річку Південний Буг і магістральних мереж водопостачання мікрорайону Варварівка в місті Миколаєві» – миколаївське підприємство «ВІК-технології», з якими на 74 мільйони гривень у вересні 2019 року уклав угоду Департамент житлово-комунального господарства. Прокладення Дюкеру під водою планують розпочати наступного року, щойно дозволить погода. Ніна Булах, Ігор Чорний, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв.